ви берете мене інтерв'ю, я намагаюся розмовляти на українській мові. Це мені не притаманно, бо майже всі, хто живе в Херсоні, вони розмовляють, міркують на російській мові. Багато хто не вірив в те, що взагалі буде війна. Всі майже, з ким я спілкувався, вони не вірили, що можна таке зробити. І от коли це сталося, весь світ перевернувся у людей. Напередодні того дня ми отримали інформацію оперативного характеру про те, що до Херсону приїхали автобуси з Автономної Республіки Крим і привезли масовку. Напередодні російська засоби масової інформації намагалися зробити зйомку, в якій начебто містяни Херсону отримують пайки від Російської Федерації. В той день люди Херсонщини спромоглися зробити так, щоб ті пайки ніхто і не отримав. Показати, що нам ці пайки не потрібні. Хоча люди вже відчували, це вже був не перший день блокади. Ще не голод, але бракувало багатьох продуктів, багатьох товарів в магазинах. Незважаючи на це, люди не опускалися до такого рівня, щоб брати подачки від осіб, які захоплюють і зневолюють. У нас є парк Слави, де стоїть стела і вічний огонь. Там висить наш флаг України. І саме там збиралися люди, яких привезли для того, щоб піднімати якісь красні там ганчірки. Я був не сам, з людьми, яких я дуже поважаю. Ми поїхали перевірити, чи дійсно на стелі щось відбувається. Коли під'їжджали, ми побачили, що оточення військами Російської Федерації вже стоїть і туди нікого не пропускають. Біля стелі, хто там збирався, сальто, оці всі, їх там скільки? Ну, там було десь 6 до 20 разом з водіями, з тими, хто на камеру знімав і таке інше. От ті, хто спромігся там вийти і потримати цей красний папірець, їх там було на пальцях перерахувати. Я був на машині, ми швидко поїхали на Площу Свободи. Там повідомили всім зібравшимся, що відбувається гвалт якийсь. Люди згрупувались, і ми гуртом пішли туди до стели. Коли вже згуртувалися в колони і йшли колонами чи сплошним потоком, 6 кварталів – це сплошна чи то така широка вулиця, і це сплошна толпа от людей, які йдуть з флагами. З українськими. З українськими флагами. На Площі Свободи була виставлена техніка у якості демонстрації сили, броньована. І коли ми згуртували народ у колони, щоб йти туди, де відбувається гвалт, то деякі машини почали рух. І вони почали врізатися у натовп і своїми діями розштовхувати і лякати людей. Ті, хто був поруч, я згуртував для того, щоб їх не пропускати. І тоді цей БТР взяв ліворуч від нас і вирішив об'їхати. Люди хлопали по броні, намагалися зупинити. Там хтось вставав вперед, його відштовхнуло. Тоді, коли проїжджав БТР повз мене, заліз на БТР, підняв флаг, який у мене зі мною був. До речі, це саме той прапор, який хранився в нашому управлінні. Я забрав цей прапор і потім з цим прапором виходив на Майдани. Це якесь спецзавдання від поліції, чи це ваша ініціатива? Ні, це власна ініціатива. Вам страшно було? Що ви відчували в цей момент? По-русски взбешен или розгневан?
на українській мові не можу зараз підібрати слово. Тим, що вони сквозь натовп їдуть, тим, що вони просто розштовхують людей, тим, що він може наїхати і взагалі тим, що вони сюди приїхали. Це був якийсь от на той момент порив, я вскочив, почав махати флагом. Люди, які на той момент трішечки перелякались через те, що скрізь товпу їде техніка, вони більш-менш заспокоїлись, коли вже БТР додавав ходу, коли вже зістрибнув я з нього. Це натхнення, яке було у всіх, воно настільки передалося від одного до іншого, що коли вже ті війська, які захищали отих от з красними папірцями невеличку групку, вони виїхали нам на зустріч і мали перекрити нам дорогу і дати можливість вийти спокійно людям з красними папірцями. І ось коли вони на зустріч виїхали, стали перекривати нам дорогу, натхнення таке було, що люди не зважали вже на те, що стріляють. Всі вказували путь корабля і казали, куди треба піти цим росіянам. Розгорнули дуже великий флаг, який несло багато людей. Дуже цікаво було, я дружині підказав пробігти під цією колоною, коли всі тримають флаг жовто-блакитний, ти пробігаєш, як по коридору, дуже красиві барви, ярке було сонце. І ну, це такі відчуття, які передати навіть неможливо. Коли народ прийшов і побачив, наскільки багато людей зовсім іншої думки, і дехто з них досі не зміг вийти з Херсонщини і продовжують там боротися, як можуть. Перша волна російських окупантів, яка була на Херсонщині у рядах Росгвардії, вони були більш-менш людяні. Пізніше зробили ротацію, коли побачили, що неможливо Херсонщину зламати, зробили ротацію. Їх замінили, ми це відчули одразу. Бо виходили ми на Майдан кожного дня, до тих пір, поки не пройшла ротація. Після ротації, як тільки ми починали збиратися, одразу починали стріляти. І стріляти вже не просто вгору, з автоматів, незрозуміло холостими чи якими патронами, а вже по людях, цілячись в людей, гранатами сльозогінного дії, світошумові гранати. Від цього страждали люди. Дуже багато було случаїв, коли люди травмувалися. Хватало людей на вулицях, якщо бачать, що йдуть з символікою, або відчувають чи бачать по якихось признаках, що це активісти, активно себе веде особа. Під'їжджають якісь буси, вибігають якісь люди, хватають, закидують і уїжджають. Все це блискавично, швидко, навіть народ не встигає іноді якось відреагувати. Гуманітарна криза, нестача їжі, допомога людям достати ту чи іншу їжу. Комусь ліки треба, комусь ще щось треба. Постійно багато дуже питань, які намагаєшся якось допомагати, щоб вирішити. Але найважчим було тиша.
тиша і нерозуміння того, що відбувається, бо от як 2 дні тому відключили повністю інтернет і телефони нашим херсонцям і частині Запоріжжя. Примерно така ж сама ситуація була перші дні. Було незрозуміло, як так швидко вони просунулись. І було незрозуміло, чому не відбуваються бойові дії. У ті дні, коли не відбувалися якісь бойові дії, не було стрільби, не гатили пушки, неможливо було навіть заснути. Ну, я розповідаю про себе і про своїх знайомих, з якими я спілкувався і, скажімо так, цей час був. Лише після того, як починали працювати орудія, тільки після того ми могли засипати, бо це як колибельна. З нас ще борються, то ми ще потрібні. Якби їх цікавила думка народу, вони би програли. Тому що там тої республіки ніхто не хоче. Якщо є якісь колабораціоністи, вони в такому малому, в малій кількості, що навіть колабораціоністи бояться про це казати на їх телебаченні. Таких як Стрімоусов, який там кричить, що ми там за Росію і таке інше, що все буде Росія. Ми свідетелі Стрімоусова, є свідетелі Єгови, а ми кажемо, ми свідетелі Стрімоусова. Рублі, я думаю, що в ближайші місяці будуть повноцінною валютою, яка ніяким образом не буде прив'язуватися якраз от к этому нічим не обезпеченому долару. З таким захворюванням мало людей. Переважна більшість це люди, які розуміють, що нам в Росії робити нема чого. Всі розуміють, що це захоплення. Захоплення влади, загарбницькі дії. Майже всі, хто якось міг, вони намагалися з цим боротися. Мене дуже здивувало, як підприємці відреагували на ці події. Тому що від них була дуже велика допомога. Як тільки підприємці розуміли, для чого тобі треба ці запальнички, для чого тобі треба масло, бензин чи ще щось, віддавали своє. Ніхто не брав грошей ніколи. Дуже багато було людей, які купували борошно, привозили на хлібзавод для того, щоб людям могли пекти хліб. Привозили продукти питання і іншу їжу для тих, хто працює на тих заводах, щоб вони могли там, знаходячись, позмінно, не відходячи від производства, постійно випікати той хліб. Розвозили, купували за свої гроші, розвозили людям продукти. І це було, от, доки я був у Херсоні, це все було і дуже надихало. Я дивувався людям, їх силі, їх духу. Вони мене надихали. В мене вдалося лише тільки якийсь там клаптик надихнути когось іншого. Потім я бачив, як підхопили це у інших населених пунктах нашої області, і це було дивовижно. Я, якщо щиро кажучи, не очікував, що мої дії зможуть дати такий поштовх для інших, і що інші підхоплять, і це буде настільки сильно. Відносно всіх почалися репресії. Саме тому більша кількість Херсону, 2/3 Херсону виїхали майже з Херсонщини.
дуже багато не можуть виїхати, бо зараз повністю заблоковані. Деякі знайомі виходили через мінні поля. Були навіть випадки, коли підривалися. Дуже багато машин було розстріляно, коли ми виїжджали з евакуації, з окупації, з родиною. Ми бачили, як на узбіччі повсюду знаходяться машини громадян, цивільні машини, розстріляні з крупнокаліберних кулеметів, гармат. Ми розуміємо, що там ніхто не мог вижити після таких обстрілів. І це вздовж дороги всі їдуть і бачать. І коли після Снігурівки вже виїхали і доїхали до першого блокпоста з нашими військовослужбовцями, всі плакали. Всі хотіли обіймати їх. Це теж такі відчуття, які можуть зрозуміти лише тільки люди, які через це все прийшли. Багатьом приходиться ховатися, жити на чужих квартирах, постійно змінювати своє місце знаходження і таке інше. Перевдягатися, відпускати бороди, які їм не притаманні, і таке інше. Тобто, і навіть коли розгони ці силові відбуваються, дух Херсонщини настільки сильний, що люди, нахопавшись цього сльозогінного газу, відбіжавши і віддихавшись, знов повертаються. Влад, що для вас перемога? Воля народу, яка є незламна, вже перемога. Але цей народ, він достоїн жити гідно, не під чиєюсь владою, не під чиїмсь каблуком, а вільно жити, вільно ходити, вільно думати, вільно розмовляти і вільно висловлювати свої міркування. Я тут можу робити те, що я маю. Я тут вільний. А там постійно їздять люди з автоматами, які можуть у будь-який момент як застрілити, вбити, так і зробити все, що їм буде завгодно. Ці люди ходили по хатах, вибивали двері, когось хапали. Їм не потрібні ні рішення судів, як у нас, їм не потрібно ні якісь поняті, їм нічого не потрібно. Вони сильніші, вони захопили і роблять, що хочуть. Тому такого не має бути ніде.